Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. Я надіюсь, мені вдасться вас сьогодні здивувати. Ми будемо готувати незвичайну пасхальну випічку. Можна і назвати це пасочкою, але вона буде з начинкою. Начинка незвичайна, дуже смачна, тісто просто неймовірне. Надіюсь, вам сподобається, тому давайте готувати разом. І починаю я з приготування тіста. Злегка підігріте молоко, додаю дріжджі. Я сьогодні використовую свіжі, якщо у вас сухі, їх потрібно у 6 разів більше. Частину цукру із загальної маси і перемішую повністю, поки дріжджі не розчиняться у молоці. Але дивіться, молоко не перегрійте, воно не повинно бути тепліше, ніж 35 градусів. Відставляю в сторонку, тим часом підготую здобу. До вершкового масла кімнатної температури я додаю цукор. До речі, ця випічка виходить таку в міру солодкою. Якщо ви любите дуже солодку великодню випічку, то краще всього додайте ще трішки цукру. Також я додаю в цю масу ванільний цукор і яйця. І це все разом перемішую. Якщо хочете пришвидшити цей процес, можете використати міксер. Бачите, пройшло буквально 2 хвилинки, а дріжджі вже почали пінитися, це означає, що вони хорошої якості. Просіюємо борошно в велику миску, в якій будемо все перемішувати і замішувати. Додаємо молоко з дріжджами. І я відразу додаю решту. Спершу замішуємо за допомогою ложки, а потім, звичайно, в діло йдуть руки. Тому що тісто, особливо великоднє, особливо така випічка здобна, любить тепло рук. І в цьому рецепті дуже важливо для гарної структури тіста його вимісити. Вимісити досить добре. Я спершу вимішую тісто у мисці, а потім, звичайно, відправляю на робочу поверхню. І тепер вимішую, хвилин 5. Вмикайте таймер і ось таким чином, розтягуючи тісто, вимішуйте. Подивіться, я вам зараз хочу показати спочатку структуру тіста, яке не вимішане добре. А зараз, коли я його гарно вимішу, покажу вам, яке воно відразу міняє свою структуру і вийде дуже-дуже волокнистим і гарним. Цей рецепт тіста смачний навіть і для звичайної великодньої випічки. Можете додати будь-які добавки сюди, і у вас буде смачна великодня пасочка. Але сьогодні я буду готувати незвично, зараз трішки далі покажу як. Накриваю. І відставляю підходити тісто десь приблизно на 1 годину. Звичайно, все залежить і від дріжджів, і від температури. Коли у вас тісто збільшилося у 2-3 рази, воно готове. Далі я його не обминаю, а ось таким чином розтягую. Завдяки цьому збагачуємо киснем тісто, і воно буде дуже ніжним. Подивіться. Але навіть коли я ось так розтягнула його, можна відразу побачити, яке воно гарне. Відставляю на хвилин 20 на другий підйом, а тим часом я підготую начинку. Сьогодні я використовую підсушені грецькі горіхи, які перебила блендером. Додаю сюди ванільний цукор та цукрову пудру. І я закипятила 150 мл молока, але відразу все не вливайте, частково. І з цим гарячим молоком запарюємо нашу начинку і перемішуємо. Нам потрібно довести це все до такої мазкої консистенції, яка легко буде намащуватися на тісто. Ось, в мене пішло приблизно 120 мл. Все, начинка охолола, тісто другий раз підросло. І воно просто неймовірне. Якщо хочете, на цьому етапі додавайте будь-які добавки, родзинки, цукати і можете формувати звичайні пасочки. Ну і звичайно, додавайте, якщо це у вас без горіхів, можна додати кардамону, цедру апельсину, лимону, коньяк, будь-які добавки і у вас вийде дуже ніжна паска. Тепер показую вам, що буду робити далі я. Розтягую ось таким чином тісто і розкачую дуже тоненько. І подивіться, як воно тріскає. Дуже гарно. Розтягуємо максимально, як тільки можна. І зараз я буду робити щось по типу крафіна, але це буде велика така пасочка. Я, до речі, частину тіста залишила, щоб зробити ще маленьку. Але можна і зробити просто одну велику пасочку.
рівномірним шаром розмазую начинку. Скручуємо рулетом. І далі гострим ножем розрізаємо навпіл, але не до кінця. І тепер все скручуємо ось таким чином. Защіпуємо край і з верхньої частини починаємо скручувати такий рулет. Дивіться, яка гарна троянда вийшла. Відправляю у форму, в якій будемо випікати. Сьогодні у мене це ось така кастрюля-казанок діаметром 26 см. І я зробила ще меншу пасочку також. Залишаю, щоб підросло, на хвилин 30. Тим часом розігріваємо духовку до 200 градусів. Потім змащуємо яйцем і відправляю в духовку розігріти до 200 градусів на 15 хвилин. Потім зменшуємо температуру до 180 ще на 20 хвилин. Даю охолонути і подивіться, яка краса в нас вийшла. Рум'яна, дуже ароматна і неймовірно ніжна випічка. Даю схолонути, а тим часом я ще зробила сироп, яким змащу зверху для того, щоб блистіло. Але це вже не обов'язково. Сироп я взяла 100 грамів цукру, 100 мл води, довела до кипіння і проварила 4 хвилини. Змащуємо і ось така краса готова. Ця випічка виходить ароматною, здобною і смачною на другий і на третій день. І подивіться, яка краса в розрізі. Щось цікаве, незвичне. Я коли приготувала, то мої хлопці були в захваті. Дуже здивувалися, неймовірне поєднання смаків. Дуже рекомендую. А подивіться, яка структура тіста. Я люблю ще готувати цю випічку, тому що вона смакує і на другий, і на третій день. Ну що ж, друзі, а я буду надіятися, що такий рецепт вам сподобався. Якщо так, підписуйтесь на мій канал, не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку незвичайну випічку до Великодня випікаєте ви. Мені дуже цікаві ваші традиції. До нових зустрічей, готуйте, і нехай у вас все буде добре.